Як можу бути задоволений з того, що проіграємо 1-0, що я достаю таку безглузду жовту карточку з нічого. Смішно. Знаю, суддя судить нас останні дві гри. Дві гри останніх достаю жовті карточки взагалі. Для чого я тоді дається капітанська пов'язка гравцям, щоб міг поговорити з суддею. Сьогодні я боюся навіть говорити вже до судді, бо вони так реагують на мене, не знаю. Скоро мене з'їдять, мені говорить одне, що я зірочку зловив, граючи в репрезентації, хай подивиться на себе і на свої, як він не боїться показувати жовті карточки для гравців Леха чи для гравців Легі. Скажи, ще Ягілоні має шанс, щоб стати чемпіоном Польщі? Я думаю, що шанси є, чого ні. Осталось 4 матчі виграєш і будеш чемпіоном.